Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom. З вами традиційно Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і тікток і за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Зменшення імпорту російської нафти Індією матиме вплив на економіку Росії. У такому випадку перед Москвою постануть виклики щодо фінансування війни проти України. Про це повідомляє президент Зеленський в інтерв'ю індійським ЗМІ. Він зазначив, що Індія має вплив на російську економіку, оскільки багато експортних можливостей для РФ зараз закриті. Президент оголосив, що це допомагає російській армії. Я думаю, що уряд Індії це розуміє. Ми будемо раді спрацювати над альтернативними шляхами. Ви – велика країна. Тут питання не про мільйони, а про мільярди, які повертаються до Путіна, до Росії, а потім він їх використовує, бо офіційно у нього зараз економіка війни, сказав Зеленський. На думку глави держави, російського диктатора Володимира Путіна та російське суспільство потрібно змусити відчути наслідки війни. Зеленський вважає, що зменшення купівлі російської нафти поставить перед Путіним величезні виклики. Ми розуміємо, які гроші Росія заробляє з цієї угоди з Індією. Ми чудово це розуміємо детально. І саме тому ми хочемо спробувати зробити все можливе для того, щоб це зупинити. Але, звичайно, ми не можемо на вас тиснути. Ви незалежна країна. Це ваш уряд. Саме тому я попросив подумати, якщо ви сприймете ідею того, що ми будемо робити все можливе, але треба якось зупинити надходження грошей, щоб не посилювати російські збройні сили, додав президент. Варто додати, що Індія після початку повномасштабної війни РФ проти України стала одним із головних імпортерів російської нафти. Нагадаю, 23 серпня на День державного прапора, напередодні Дня Незалежності, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до Києва з історичним візитом. Це вперше глава уряду Індії відвідав Україну. Моді зустрівся з президентом Зеленським. Україна та Індія погодили важливі документи про співпрацю у медичній, аграрній, гуманітарній та культурних сферах. У Києві прем'єр-міністр зробив заяву щодо завершення війни в Україні. Він запевнив, що Індія готова зробити внесок у мирний процес. Моді також наголосив, що сам, як друг, готовий зіграти роль у мирному врегулюванні війни. На цьому поки що все. За всіма новинами ми слідкуватимемо разом із вами. Ну і нагадую про підписку на канал Ньюзрум у Ютубі. Якщо ви дивитесь це відео і ще не підписались, саме час це зробити. Телеграмі, де ми оперативно публікуємо абсолютно всі новини. І Тіктоці, де також ми викладаємо оперативно всі відео з новинами. Лайк і коментар цьому відео також не забудьте поставити. І за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Збройним Силам і слава Україні!